Нова дорога, тротуари та навіть велосипедні доріжки. У Черкасах капітально ремонтують вулицю Сумгаїцьку. За договором, роботи там мають завершити вже наступного року. Анна Савич із усіма подробицями. Машини під'їжджають, впираються в бордюри і вся лінія виламана. А ще пошкоджений тротуар. Ремонт Сумгаїцької ще триває, а несумлінні містяни вже збиткуються. Нато новими ледь не щодня робітники виявляють усе нові неприємні подарунки. Всі радіуси по всій дорозі, де радіуси є, в'їзди, в дворові в'їзди, всі завалені, всі побиті. Тут дуже багато я хочу зібрати в даний час комісії від заказчика, підрядчика, і, значить, хто задіяний в цю дорогу, щоб бачили, що тут робиться. До зими буде знову все повалено. Попри все, підрядник запевняє, перед здачею об'єкта в експлуатацію все це усунуть власним коштом. Водночас пояснює, чому саме так тут укладена тактильна плитка. Раніше на нього обрушилась критика, що незрячі нібито врізатимуться в стовп, як ітимуть по ній. Є два види тактильної плитки для сліпих. Одна вона схожа на профіль металевий, тобто продовжні, як пальці. Це та, що указує, куди йти. А вони звертали увагу на плитку, яка вкрита такими пупиришками. Тобто ця плитка свідчить про те, що осторожно, небезпека. І не ходять по цій плитці вдоль, як вони водили людину, яка має вади зору. Роботу по вулиці Сумгаїцькій планують завершити наступного року. Нині тут уже уклали нижній шар асфальту та частково проклали велодоріжки. Окрім цього, на фініші облаштування тротуарів та вуличного освітлення. Зараз ведуться роботи по облаштуванню зупинок. Ведуться роботи по заїзди, ведуться роботи по облаштуванню переходів. Ну, скажімо так, іде, моделюємо вже вулицю до остаточного виду. Технологічні роботи в змозі завершити цьогоріч, кажуть ремонтники. Однак у міському бюджеті на це бракує коштів. На об'єкт потрібно понад 156 мільйонів гривень. На наступний рік у нас заплановано біля 110 мільйонів. У разі сталого фінансування і при наявності фінансування роботи будуть завершені. Для порівняння, скажу, в цьому році виділено лише 30 мільйонів. Востаннє Сумгаїцьку ремонтували ще 10 років тому, але не капітально, а латали. Анна Савич, Нікола Здебінський, Віка новини.